Так, Гліб, оскільки у тебе небагато часу, а хочеться пізнати тебе краще, я пропоную бліц. Я ставитиму питання, а ти відповідатимеш. Ну, тут трохи філософії. Що таке любов, на твій погляд? Це неймовірне відчуття, яке дає розуміння, що справді можливо все. Клас. Клас, да? Кому потрібна мотивація, Гліб? Я думаю, що нікому. І я. О, чесно. Потрібно бажання. Та, захочеш, зробиш. 100%. Навіщо на землі існує зло? Задля того, щоб яскравіше бачити добро. Ну, як казав Ремарк, що в найтемніші часи дуже добре видно світлих людей. Так. От погодься німецькою, це звучить, напевно, зовсім не так красиво. Продовжуй, будь ласка, фразу. Щастя – це? Це служити своїй країні. Так, гості у нас які? Ну, або, ну, я сподіваюся, що я це так само пізнаю, просто перше я пізнав, напевно, а щастя – це бути люблячим батьком в люблячій родині. Ой, так, це є. Це все попереду. Найкрутіше місто на землі? Київ. Ай, так. Що тебе заспокоює? Мене заспокоює, коли вдома тріскотять дрова в каміні, коли я вкутався таким теплим коцом, вдягнув свій такий ісландський світер Лапа Пейса і п'ю какао. І я дивлюсь на цей вогонь, і так мене це дуже заспокоює. І за вікном плюс 40. Яка твоя порада наступним поколінням? Не лише наступним, а й всім сміливо мріяти. Бо завдяки тим, хто сміливо мріє, ми маємо зараз те, що маємо. І, власне, якщо мрії сміливі, то поруч буде дуже мало людей, які заважають втілювати ці мрії в життя. Завдяки сміливості мрій я потрапив в Ісландію, я дізнався, що таке Хюге, живучи в Данії. Я служив в корпусі морської піхоти, стрибав з парашутом, вчився кататись на серфінгу. І, власне, сміливість мрії зробила мене тим, ким я є. Гліб, ми тобі дуже дякуємо, що ти завітав. Так, дуже. Я вдячна від всього нашого тихого вечора тобі за твою позицію, за цей блиск твоїх очей. І щось мені так здається, що ти не останній раз потрапив у Forbes. Дякую вам. Дякую. Я обійму тебе. Дякую дуже. Дякую.